шаную син батька, арабського пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? Якщо я вам пан, де страх передо мною? Говорить Господь Саваот вам, священники, що погорджуєте моїм іменням, та й кажете, чим ви погордили іменням твоїм? На жертівник мій ви приносите хліб занечищений і кажете, чим тебе ми зневажили? Тим, що кажете ви, трапеза Господня, вона погорджена. І коли ви приносите в жертву сліпе, чи це не зле? І як кульгаве та хворе приносите, чи ж це не зле? Принеси ну подібне своєму намісникові, чи тебе він вподобає, чи підійме обличчя твоє, промовляє Господь Саваоф. А тепер облагайте ви Боже лице, і хай стане для вас, для нас милостивим з ваших рук це було. То хіба кому з вас він обличчя підійме, говорить Господь Саваоф. Нехай хто серед вас замкне двері святині і не буде надармо освічувати мого жертівника. Я не маю вподоби до вас, говорить Господь Саваоф, і з ваших рук не вподобаю дар. Бо від сходу сонця і аж по захід його звеличиться імення моє між народом, і кадиться в кожному місці для імення мого дар чистий. Бо звеличиться імення моє між народом, каже Господь Саваоф. Ви ж його зневажаєте, кажучи, трапеза Господня, вона занечищена, і дохід її, обричена страва її. І до того говорите, ось стільки праці, і ним нехтуєте, говорить Господь Саваоф, і приносите крадене, і кульгаве, та хворе, і таку жертву хлібну приносите. Чи буде воно мені миле з рук ваших, говорить Господь, проклятий обманець, що в стаді його є самець. А він обіцяє, та в жертву дає Господеві зіпсути. А я цар великий, говорить Господь, і серед народів грізне моє ім'я. Амінь. Дякую, Ярослав. Ми сьогодні починаємо вивчати цю книгу. Остання книга в Старому Заповіті. Наступні 4 неділі пройдемо 4 розділи. І через цю книгу хотів би, щоб ми трошки підготовились до Різдва, підготовились до другого приходу. Наші руками могли трошечки підготуватись до того, що ми будемо святкувати. Малахія писався 450 років перед приходом Ісуса Христа. Після нього Господь до нікого не говорив прямо. І після Малахії Господь почав говорити вже до Івана Хрестителя, який був перед приходом Ісуса Христа. Малахія пророкував 100 років після того, як люди вернулись із Вавилону. Люди виглядають, що є розчаровані, незадоволені, і виглядають, що стали трошечки не гляділи одну справу, що була дуже важлива, а це і служба в храмі. The people probably were careless about how they worship God. І ця книга дуже практично говорить до багато сучасних проблем того часу. І що ми попробуємо зробити, це подивитись на їхні часи, що Господь їм каже, і тоді попробувати подивитися на наші часи і пристосувати їх до себе. І сьогодні дуже важлива така розмова про поклоніння, що ображає Бога. There is worship that dishonors God. It brings him no honor. And let's look at what that is. Три речі я хочу, щоб ми взяли від прочитаного тексту. Перше. Поклоніння – це є ставлення твого серця. Чуєте? Як твоє серце ставиться? Ось що є поклоніння. Worship is the attitude of your heart. Є дві місця, де ти поклоняєшся Богу. Two places where you worship. Тут – і поза цьому місці, вдома, на роботі, де ти єш. Що тут ти робиш, воно великий вплив має на те, що ти робиш поза.
Так само, що ти робиш поза цьому місці, так само впливає сюди, бо якщо ти сам не читаєш Слово Боже, сам не молишся, воно буде забирати від того, що ти тут робиш, коли ми разом збираємося. Цю годину з половиною, що ми разом співаємо, слухаємо Слово Боже. У Старому Заповіті їхнє служіння в храмі було так створене, щоб вони святкували, що вони є в заповіті із Богом. Ось що було поклоніння. Це то ти заходиш до храму, ти співаєш, ти радієш через те, що Бог склав заповіт з тобою. Ось що є поклоніння. Це не було, що ти приносиш жертву, бо якщо жертву не приніс, Бог тобі не послає дощ. Або Бог не буде благословляти і в тебе нічого не буде родитись. У Старому заповіті ти заходив, ти приносив всі ці служіння, ти приносив всю цю жертву через те, що ти святкував, що ти є, має заповіти з Богом. І ти хочеш ушанувати це, ти хочеш подяку скласти йому. Ось що означало минулому. І тоді, чи ти приходиш, щоб через те, що три рази на рік треба приходити, чи ти приносиш жертву подяки, чи ти приносиш жертву, щоб відкупити первенця, чи просто ти прийшов, щоб похвалити Господа. Ти робиш через те, що ти є у відношенні. Ти маєш заповіт, є складений з Богом, і ти святкуєш це. І через те шостий вірш каже, Бог каже, шануй себе батька, раб свого пана. Якщо я вам батько, де пошана моя? Якщо я вам пан, де страх передо мною? Говорить Господь Саваот. A son honors his father, a slave his master. If I'm a father, where is the honor for me? If I'm a master, where is the respect? Ви чуєте слова, які він уживає? Він не каже, я є Бог, і ви мусите принести мені жертву, ви мусите поклонятись мені. Каже, якщо я є ваш батько, якщо я є ваш пан, послухайте ці слова, каже, де моя пошана, де страх? А? Тут Бог уживає слова, що ми вживаємо, коли ми є відношення з кимось, коли ми маємо спільність. Бог каже, коли ви приходите, якщо я ваш батько, чому ви мене не шануєте? Чого? Через те, що починається від вашого серця. Все поклоніння починається від того. Тобто, як ти ставишся до Бога, ось тоді ти поклоняєш, ось ти служиш йому. Чи ти приходиш, щоб співати, чи ти приходиш, щоб слухати, чи ти читаєш. Як ти нахиліш твоє серце, буде відображати, чи ти поклонився, чи ти ні. Бо через те, що нема посередині якась нейтральна, що я нібито трохи служу, нібито ні. Або ти поклоняєшся, або ти ні. Це по-перше. Друге. Раніше, ніж Бог приймає твою жертву, Він перебирає твоє серце. Before God ever accepts your gift, He inspects your heart. Зауважте, що Він каже, що священники погоджують іменням Його. І сьомий вірш каже, на жертвенник ви приносите хліб нечистий і кажете, чим тебе ми зневажали? Тим, що кажете ви, трапеза Господня, вона погоджена. Вони, можливо, це не казали в голос, бо вони священники, але через те, що вони так приносили цю жертву, вони фактично це казали. А? І коли ви приносите в жертву сліпе, чи це не зле? Питає їх. І як кульгави ви приносите, чи це не зле? Другий раз питає їх. Принесено подібне своєму намістикові. Чи тебе він подобає, чи підійме обличчя твоє, промовляє Господь. Саваот. Дві умови були, щоб принести жертву в храм. Перше. Мусить бути перший плід. Друге. Мусить бути без вади. Це мусить бути здорове, без плями, не розшарпане, не те, що кульгає. Те, що перше є,
Можливо, тільки ти і Бог знає, що це є так. Ніхто не перевіряє, чи це було перше твій плід. Перше означає, що воно є найкраще. Друге, священники перевіряли. Вони могли подивитися і сказати, от тут є пляма, цього ти не можеш принести. Ці священники так розслабились, що вони пропускали що-небудь. І люди почали приносити що-небудь. Те, що кульгає, те, що ледве живе, приносили як жертву. І священники казали, хай йде, чому? Вони так само не шанували Бога. Вони не дбали, щоб це було найкраще, щоб воно не тільки було найкраще, але щоб воно було просто, можна сказати, без ніякої вади. І люди були такі, священники так почали пропускати. І Бог каже, це не приносить пошану мені, воно не шанує мене. І через те він каже, попробуй принести таке для свого майора, губернатора. Овечку, яка є половина вже побита. Чи він прийме? Він не прийме. Ця сама жертва, сама по собі, вона не є така важлива, але що вона каже, коли ти це робиш? Уяви собі, що я приніс для вашого день народження подарунок. І ви відкриваєте, ви бачите, що воно вже є уживане. І не тільки це зломлене. По колесу немає то щось таке. І ти кажеш, чого ти мені приніс? Подарунок, зламаний подарунок? Бо я не шаную тебе. Ось що цей подарунок каже. І ось що Бог каже. Слухайте, коли ви пропускаєте це, ви не шануєте мене через те, що ви кажете, Бог, ти не є важливий. І через те, раніше, ніж Бог бере і дивиться на твою жертву, він дивиться на твоє серце. І жертва багато разів показує, як є твоє серце. І воно є таке обридливе для Бога. Щоб зауважте, що він каже, 10 вірш. Нехай хто серед вас замкне двері святині і не буде надарма освічувати мого жертовника. Я не маю подоби до вас, говорить Господь Завод. З ваших рук не вподобаю дар. All that one of you would shut the temple's door so that you would not light useless fires on my altar. I am not pleased with you, the Almighty says. I will accept no offering from your hand. І чуєте, що Господь каже? Каже, краще замкрити двері, щоб тут не було служіння, бо я так утомився те, що ви приносите. Воно мене так вже надоїло, що краще було, щоб храм Божий був закритий. Краще, щоб ви не мали ці богослуження, якщо ви будете таке приносити. І останнє. Тут цей текст нам каже, що якщо у жертвоприносенні немає жертви, то це не if there is no sacrifice in your sacrifice, it is not a sacrifice. 13-й вірш. Цікаве, що вони кажуть. Священники. І до того говорите, ой, стільки праці. І не внехтуєте, говорить Господь Саваоф, і приносите крадене, кульгаве, хворе. І таку жертву хлібну приносите. Чи буде воно мені миле з рук ваших? And you say, what a burden. Ой, знову до церкви треба їхати. Скільки проповіді сьогодні буде? Три. Ой, Боже, а чого стільки проповідників? А чого така довга програма? Знову треба до церкви. То сьогодні є вихідний. Ось що священники казали. Ой, кажуть, стільки праці. Не тільки вони служили Господеві, але вони утомлялись від того. Знову треба принести жертву. Знову треба, це є моя черга. Ой. І Бог каже, чи ви не думаєте, що я бачу це? Чи ви не розумієте, що я
я бачу, що ви робите, що ви так не дбаєте про мене, ви так мене не шануєте, що пропускає, що, що ледве живе, не є перше, не є найкраще. І ще не до тебе каже, ой, знову треба службу виконувати. Каже, я бачу це. Не тільки це, видно, що крали. І той пізь може побачити якусь овечку прив'язану. Давай украдемо, принесемо, щоб свою не тратити. Каже, краще не приносити. Украли і принесли у храм, щоб віддати Господеві. Це то, щоб мені нічого не куштувало. Да, я крадене принесу. І через те він каже, я не можу прийняти це. Господь є достойний найкраще від тебе. Не як-небудь. Не коли вже мені не треба, то я даю Богові. Last Sunday I was watching 60 Minutes and they did a show on Bruno Mars. Bruno Mars wrote the song Uptown Funk. Some of you know it. He wrote that song for one whole year. He would write it, put it away, write it again, change it. One full year just to write one song. You could tell that he was committed to his craft. He wanted to be perfect. He wanted to be the best. There was a rock and roll group that had a song saying, why does the devil has all the good music? Why can we in the church have that? Have the best commitment to sing. Я підготуюся, я буду готовий, я добре заспіваю. Так? Добре заспіваю, Господи. Я хочу, щоб воно було найкраще. Не як-небудь, а мусить бути the best. І якщо воно тобі не коштує, то то не є жертва. Новий заповідь каже, що ми принесли жертву наше тіло. Римлянам 12 розділ. Що ми принесли жертву наші фінанси, наші гроші. Філіппіянам 4 розділ. Євреїв 13 каже, що ми принесли жертву нашу хвалу, коли ми співаємо. Принесіть ваші добрі діла, євреї, 13 розділ, 16 вірш. Я хочу вам прочитати одного листа. Цей лист був надрукований у газеті. І він відображає трошечки хтось, що пише, можливо, теперішні Малахи. І це є священник. Української греко-католицької церкви написав листа, публікували його. І я деякі частинки хочу прочитати вам. І послухайте, що він каже. Він називається отець Степан Ковалик. Український греко-католицький священник. І каже наступні слова. Чесно, я священник усього лише 2 роки. Вже утомився. Я втомився служити божественну літургію для людей, які приходять на неї між крапками, бо так треба, бо так нас вчили. А окрім того, половина з них примудряється бути присутнім тілом на службі, але розумом, душею десь далеко. Напевно, на своїх Гаваях. Втомився не тому, що мені лінь чи важко, чи щось інше, а я втомився від того стиду, який переважно переживаю, бо через мене, грішного, і на мій заклик приходить сам Бог, а його тут ніхто не чекає. Він дарма приходить, дарма старається, бо він нікому тут не потрібний, таким присутні чекають не його, Бога, який є дорогою, правду та життя, а свого Божка. Хтось чекає Бога подібного до Гаррі Поттера, тобто, щоб виконував бажання, якщо добре, поклонюється. Хтось інший чекає не на милосердного та люблячого Бога, отця, батька, а на суддю,
сивого дідуся в мантії з молоточком, який без емоцій виголошує вироби. Ще хтось чекає на Бог його знає, на що вони чекають. Він сам не може собі пояснити, чого прийшов. А добра кількість присутність уже ні на що і ні на кого не чекає. Їм не потрібно. Їм вистачає того, що є. А що є? Цікаве питання. Люди, Бог живий, Він не помер. Він не десь там на небі, а тут реально присутній, як ми з вами. Він присутній на кожній божественній літургії. Уявляєте? На кожній. Не запізнюється. Тихо, спокійно, безметушно, скрито, під видами хліба та вина, тіла й крові. Зрештою, Він їх сам служить. Це Він сидить у сповідальні і вислухує ваші сповіді. Сидить, чекає, щоб помилувати, простити, обняти, назвати сином улюбленим. Тож Він особисто покладає вінці на наречених і благословляє їх спільним життям. То Він, Ісус, невидимо, але реально присутній в лікарні біля хворого, чи вмираючого, у в'язниці біля ув'язаного, чи в підвалі із полоненим у повітрі, не морі, скрізь із тобою. І незалежно від того, хто ти є і де знаходиться, якого кольору є твоя шкіра, якою мовою ти розмовляєш, незалежно якого то віросповідання, ти до якої церкви належиш. Чуєш? Пам'ятай, твій Бог живий. Він є тут. Він є реальний. А ти його колись зустрічав? Ти його знаєш особисто? Чуєш? Степан Ковалик написав. Сучасний Малахій. Я думав, було б цікаво, щоб я написав листа до своєї громади. Ви знаєте, що ви вже все це чули від мене. Це не є нове. Двоє-троє тільки моляться. Не всі співаєте. Деякі ви відвідуєте де-неколи зібрання. Якщо ви ходили б так на працю, давно вас звільнили б. Багато з вас не приходите на недільну школу. Більше з вас не приходить по середах. Це не є нове, що я можу вам сказати. Але я думаю, що важливо зрозуміти, що в кінці справа є в любові. Малахія починає від того, де Господь каже, я вас полюбив, покохав. Вони кажуть, коли ти нас покохав? Знаєте, що якщо ви відчуваєте, що Бог вас любить, ви хочете бути разом. Ви хочете прийти, щоб знову залагодити ці відносини, щоб знову поправити це. Господь каже, я вас покохав, а як ти нас покохав? Наша нормальний стан серця – це відхилятися від покоління. Ми хочемо самих себе славити, ми не хочемо губитися і славити когось іншого. І ми мусимо зробити зусилля. Створити дисципліну в себе, щоб справді ми могли поклонитись через те, що наше духовне життя залежить 100%, що ми робимо тут. Воно впливає на все. Практично деякі речі. 9 вірш каже, а тепер благайте ви Боже лице, хай стане для вас милостивим. Найперше, мені дається, що ми мусимо зробити, це є благати Господні лице. Знаєте, це означає, що як дитина каже, тато, тато, дивись сюди, тато, тато, торкається обличчя, щоб тато подивився, ось що ми мусимо робити. Ми мусимо підійти і сказати, я маю багато що поправити у своєму житті щодо поклоніння мого. Я маю багато що ще перемінити і починаю від цього, Господи, подивися на мене, будь милостивий. Тато, тато. Друге, коли ти будеш заходити в це місце, знайди хоч одну справу, за що подякувати Богу. Одну справу.
одне маленьке речення, чи ти чуєш у співі, чи ти читаєш, де ти можеш сказати: Господи, я дякую тобі за це одне. Кожний раз. Друге, співай пісні. Я знаю, знову співаємо «Вірність твоя», знову співаємо ті пісні. Або ця пісня нова, я її не знаю. Співай пісні, співай пісні. Вони роблять більшу роботу, ніж ти можеш собі уявити. Колись буде співати знову «Вірність твоя», і ти повіриш, що вічна вона. 100 разів мусиш співати, щоб дойти до цього місця. Співай пісні. Третє. Знайди одне щось нове, що ти можеш сказати: о, я це не знав, я про це не думав, цікаво. І останнє, важливе, коли ти виходиш звідси, візьми щось одне і скажи: зроблю зміну в своєму житті. Зроблю це, я припишу до себе, як воно щось мусить в мене змінити. Господь дивиться на нас, брати та сестри. Він бачить, як ми заходимо. Він знає, що нам тяжко навіть наші телефони часом виключити. Він знає, скільки уваги ми віддаємо. Він бачить наше серце, коли ми співаємо, про що ми думаємо, як ми дивимося по вікнах, бо гарно на дворі, як ми дивимося на часи, бо ми чекаємо, щоб вийти звідси. Він бачить це. І він є достойний нашої хвали. Господь там каже, що каже, його ім'я буде прославлене на цілому світі. Ви знаєте, що він каже ці слова? Я заберу від вас, Ізраїль, цю честь бути одне місце, де тільки поклоняються Богу. І роздам на весь світ. Через те, що не може бути, що на світі хтось не славить Бога. Підготуємось до цього, брати та сестри. Наше духовне життя зріст залежить, як ми тут поводимося. Воно буде впливати, як ти читаєш, як ти молишся. Господь бачить. Якщо воно тобі не коштує, якщо треба завжди просити, заспівай щось, скажи вірш. Точно, що тобі не коштує. А якщо твоїм серцем ти не прийшов поклонити, це не є поклоніння. Підготуємося до цього. Подумаємо на це. Провіримо себе. Як я поклоняюся Богу? Що мусить змінитися? І скажи: тато, отче, будь милостивий до мене. Покажи мені, як я можу змінитися, як я можу достойно поклонятися. Ти є достойний цього. І не дай Боже, щоб вони церкву закрили. Через те, що тут ти не маєш хвалу, яку тобі є достойно. Ти мусиш прийняти. Хай Господь допоможе нам у цьому. І ми тільки починаємо книгу Малахі. Прийдіть наступну неділю. Хай слава буде йому. Амінь. Амінь. Прошу вас, встаньте.